Оперативно і злагоджено. Гасло, під яким останнім часом проходять сесії Бердичівської міської ради, залишається незмінним. Будь-яку кількість питань, здається, можна розглянути за лічені хвилини, якщо депутатам перед цим попрацювати на постійних комісіях. Так, народними обранцями було вирішено прийняти житловий будинок, що на Червоній, 18, до комунальної власності міста. Натомість аналогічне рішення по будинкам на Мучній, 4, і провулку Заводському, 3, прийняте так і не було. У комунальної власності громади Бердичів віднині і майно товариства «БОС». Таким чином і міський голова зі своєю командою, і депутати, і власник підприємства подбали про належне утримання очисних споруд. Фактично на сьогоднішній день ми маємо проблеми з очисткою, маємо проблеми з модернізацією цього підприємства, тому що фактично не вкладаються кошти. Проблеми з розрахунками за електроенергію, постійні відключення. Наскільки це підприємство є приватним, ми не можемо туди витрачати свої кошти для проведення відповідних робіт. Була розмова у мене Сітаком, який висловив добру волю передати безкоштовно міській раді, значить, 50% власності цього підприємства і всі, значить, міські ради, для того, щоб ми могли в подальшому здійснювати її експлуатацію, модернізацію. Виявляється, по одному з питань, що виносилося на розгляд бердичівських депутатів, навіть експертна комісія засідала. Привід – службова записка головного юриста виконкому, що стосується проблемних питань, які виникають під час підготовки проєктів рішень сесій та виконавчого комітету, що містять публічну інформацію з обмеженим доступом та підготовкою їх до оприлюднення. Народні обранці, серед іншого, вирішили оприлюднення такої інформації, а також інформації про особу, здійснювати у скороченому вигляді з інформуванням запитувачів інформації про назву структурного підрозділу виконкому, де з нею можна ознайомитися додатково, відповідно до чинного законодавства. Як стало відомо на сесії, вчергове дали позитивний результат поїздки міського голови до столиці. У рамках державної цільової програми «Питна вода» Бердичів отримав 7 з лишнім мільйонів гривень на добудову фільтрувальної станції. Згідно наказу 112 Міністерства регіонального розвитку, 9 мільйонів 300. З них 2 мільйони 147 тисяч повинно бути співфінансування з міського бюджету. Це умови, згідно відповідної постанови 141 Кабінету міністрів. У нас було передбачено 2 мільйони. За цей період, тобто треба додати всього 147 тисяч. Із них 1 200 тисяч вже виконано робіт і оплачено. Тому, якщо додати від 2 мільйонів 1 200 147, виходить та сума, яку озвучив Сергій. Тобто, ситуація слідує, нам потрібно додати лише 147 тисяч до тої суми, яку ми передбачали раніше, для того, щоб було повністю забезпечено співфінансування.